Поговоримо. Отож, друзі, в рубриці «Поговоримо», як і було анонсовано, сьогодні маємо на прямому зв'язку гостю. А от, власне, маємо в гостях Ольгу Костинчак-Свистак, якщо я все правильно прочитав. Пані Ольгу, не сваріться, будь ласка, якщо я неправильно прочитав. Одразу, знаєш, як в захист, позицію захисту переходиш. Пані Ольга, по-перше, вітаємо вас. Можете, будь ласка, трошки розказати про себе, ким ви є, ким працюєте, чим займаєтесь, в принципі, щоб наші слухачі зрозуміли, з ким сьогодні, з яким експертом будемо спілкуватися. Доброго дня, приємно з вами також познайомитися. Я лікар-гематолог, працюю з онкогематологічними пацієнтами, також із гематологічними пацієнтами у стаціонарі, також веду поліклінічний прийом. Працюю на Закарпатті. О, класно! Чекайте, і ми вас прям розуміємо. Що за стереотипи? Ну, це не стереотип. Що за стереотипи? Добре, добре, вибачте. Що за стереотипи? Забули мене в прямому ефірі. Ну, є таке. Позирай тойки на неої. Добре. Пані Ольго, взагалі, розкажіть, а що вас надихнуло стати лікарем? Коли я ще була маленькою, можливо, це прозвучить трішки тривіально, але коли я ще навчалася в школі, то я стикалася з онкохворими родичами, я бачила їхні страждання, і я тоді просто якось не розуміла, як їм можна допомогти. І тому я собі чітко поставила за мету і вирішила, що коли виросту, то обов'язково повинна розбиратися в цім. Розумію. А от, пані Ольго, а в принципі, якщо ми говоримо на тему донорства, чому... Чи ви особисто здавали, кров чи ні? Так, якщо так, то скільки разів взагалі? Я намагаюся бути частим донором ще студентських років. І сьогодні, до речі, в день донора я також здавала кров. Ого. І тим паче після того, так? Тим паче після того, як я почала практикувати лікарську справу, я ще більше впевнилася в тому, наскільки це важливо і необхідно. А от ви кажете, що ви частий донор. Якщо, ну так, детальніше трошки про це поговорити, то як часто ви здаєте кров, в принципі, і наскільки часто це можна робити вам, як жінці, наприклад? Тому що я так розумію, що чоловіки і жінки, вони по-різному здають кров. Можна здавати, якщо ми, дивіться, це також залежить від компонентів, які ми хочемо здавати крові. Тобто, якщо ми говоримо про цільну кров, ту, яку зазвичай найчастіше беруть, то це кожні 3 місяці, це також буде залежати від ваших показників, від стану вашого здоров'я. Ну, якщо все добре, то це може бути частотою раз у 3 місяці. Я намагаюся здавати кожні 6 місяців. Для того, щоб було комфортно організму. Ну, кожен сам під себе підбирає. А можливо, у вас є якась особлива історія донорства, от, яка вам залишилась в пам'яті, те, що вам, от, знаєте, гріє серденько? Я пам'ятаю історію одного мого пацієнта, так? Йому було потрібно переливання саме тромбоцитів. І найпершим донором, який зголосився до нього здати, це була його донька. І після того, як ми провели переливання цих тромбоцитів, він нам відразу сказав, що він відчуває покращення, прилив сил, енергії. Ну і дійсно його показники суттєво покращилися. І такі, це були такі і ніжні, і надихаючі якісь відчуття. Тому так. Ой, це прекрасно, насправді, надихає, коли розумієш, що можеш іншій людині допомогти, це прямо на практиці одразу, бачиш? Пані Ольго, а взагалі, а яким критеріям потрібно відповідати, щоб стати донором крові? Для того, щоб бути донором, зазвичай не так багато і критеріїв потрібно відповідати. Це повинен бути вік від 18 років, вага від 50 років. Кілограм. Дуже важливо... Дуже важливо також спостерігати за станом свого здоров'я. Тому, наприклад, якщо у вас наявне інфекційне захворювання, то варто вичікувати десь 2 тижні після одужання. Також, якщо ви у вас була, наприклад, вакцинація, жива вакцина, це потрібно тоді вичікувати 4 тижні. Або якщо ми говоримо про жінок, то це 6 місяців після пологів або після переривання вагітності. Зрозумів. А можете розказати, а які взагалі переваги має донорство саме для донора?
Ну, найперше, я коли готувалася, та я знала, що у нас буде ефір, то я думала, от як сказати, щоб людина зрозуміла, наскільки це важливо. І для мене, я особисто бачу, як це діє. Тому перше, що я би хотіла сказати, це те, що кожен донор – це герой. Ви рятуєте життя. Але, звісно, є й позитив для самих донорів. За деякими дослідженнями ми знаємо, що регулярне донорство крові може знизити ризик ожиріння, підвищує продукцію нових кров'яних кілець і навіть, за іншими дослідженнями, покращує функцію серця і печінки. Ого. Пані Ольго, знаєте, трошки хочеться поговорити з вами стосовно міфів, які зараз існують навколо донорства. Це такий момент, коли я тільки-тільки була ще підлітком, в мене була прям мрія здавати кров. Я дуже цього хотіла, але мене дуже багато людей навколо лякали тим, що, перше, не знаєш, яку заразу тобі можуть занести в кров, наприклад, із голкою, шприцом, там ти ж не знаєш, які тобі вставляють інструменти там в руку. Треба було відповідати на стуні, заразу не бере. Так. І ще я чула такий міф, який мене дуже здивував, вже після того, як я не один раз здавала кров, мені якось сказали, а ти не боїшся, що в тебе кров настільки звикне по-новому вироблятися, що її стане забагато в організмі, і там, і будуть з цим потім проблеми. Тиск. І, ну, та-та-та, і тиск, і всі, і, я бачила б ви зараз очі Славка, пані Олю. Що би ви стосовно цього сказали, тому що, можливо, ще якісь міфи чули, і ми можемо їх зараз розвінчати, або не розвінчати, а навпаки підтвердити. Так, дійсно, найчастіший міф, який ми чуємо, бо тому що ми завжди агітуємо пацієнтів, родичів пацієнтів до здачі крові, звичайно, коли вони вже здорові, то це те, що можна заразитися інфекційними захворюваннями. Угу. Однак це далеко не так. Зараз використовуються всі одноразові та стерильні обладнання, тому взагалі немає ризику зараження крові. І ще від себе такий один міф додам також, який я дуже часто чую. Це те, що моя група крові є частою, там, популярною, тому мені не потрібно здавати кров. Однак також варто розуміти, що і людей, пацієнтів, які мають захворювання, які в майбутньому можуть потребувати переливання крові з цією групою крові, буде статистично все ж таки більше. Угу. Тож навіть нехай ваша група крові найчастіша, це далеко не означає, що запасу її є вдосталь. Логічно, на рахунок того міфу, що ви розповідали про те, що буде продукуватися більше еритроцитів, так, кров'яних тілець, підвищуватися артеріальний тиск, це насправді міф, тому що наш організм розумний, він працює так, що коли є втрата крові, то дійсно підсилюються механізми продукції крові, однак тільки до того рівня, який є нормальним для і здоровим для цього організму. Тобто то, що воно вийде за межі референтних значень та в показниках, цього не буде. Ой, це прекрасно. Давайте так, я вже давно була спокійна, але думаю, слухачів, які про це думали, і в них було які таке питання, так. Ви заспокоїли. Так, в Славка вже очі стали менше, не такими квадратними, добре. Але це ніяк не пов'язано з тим. Пані Ольга, а скажіть, а з яких причин можуть відмовити у зборі крові? Це можуть бути, ми знаємо, що при донорстві є абсолютні та відносні протипоказання. Наприклад, є серцево-судинні захворювання, є серйозні захворювання центральної нервової системи або порушення згортування крові в анамнезі. Але головне, що я хочу націлити аудиторію, це те, що обов'язково варто проконсультуватися у лікаря. Так, як завжди, є винятки з правил. І, до речі, хочу сказати найголовніший виняток – це гепатит Б. Він є протипоказом за винятком осіб, у яких є негативний результат дослідження на поверхневий антиген вірусу гепатиту. Це звучить, можливо, важко, але по-простому це, якщо у вас підтверджений імунітет, це не є протипоказом до здачі крові. Ой, класно. Тобто, в принципі, донорити може багато хто, і не так багато причин, чому мають відмовити. А от скажіть, будь ласка,
Можливо, все ж таки існують якісь побічні ефекти після того, як ти пішов, здав кров. Там, можливо, їх якось можна уникнути або легше подолати, якщо ми будемо знати ці нюанси. Тому що розуміємо, що все одно з організму викачують кров і просто, знаєте, без будь-яких наслідків, ну це не може залишитися. Все одно якось же це відобразиться на нашому загальному стані, принаймні хоча б, не знаю, на півгодинки, годину, от поки ти здав. Як, можливо, про це трошки розкажете? Так, з побічних, які можуть спостерігатися, особливо в день донорства, це слабкість, сонливість, головокружіння, ви відчуєте зниження фізичної витривалості, але це все короткочасно. Тому в день донорства рекомендується не займатися важкою фізичною працею, не вживати алкогольних напоїв, ну як мінімум 8 годин після здачі. Ага. Також варто збільшити кількість випитої рідини. Це дуже, дуже важливо. І таке ще одна порада – це те, що дати собі час відпочити. Добре відпочити. Ну, то до речі, приємна плюшка, як на мене, якщо вже говоримо про бонуси донорства, це перше, зробив приємне справу, можна себе погладити по голівці і купити щось смачненьке, а друге, це те, що я знаю, на ну, принаймні, можна відпроситись, не відпроситись, тобі офіційно дають відгул, наскільки я знаю, кров. Славко, я здаю і ніколи цим не користувалась. Зразу, я, о, халявщик. Ну, так, я жартую насправді, але насправді дають відгул на цей день і, наскільки я знаю, на наступний, по-моєму, чи якось так... що ти можеш відпочити після того, як здав кров? Так, це залежить ще від роботодавців, але в загальному в день донорства дійсно дають відгул, тому можна відпочити. Це дійсно для того, щоб ваш організм відновився. Цікаво, насправді. Дуже цікаво. А можете розказати, от ваш перший досвід здачі крові, як це було і, можливо, які переживання, в принципі, загалом мають люди перед першим донорством? Як їх можна заспокоїти? Перше моє донорство ще було за студентських років. Ми, ну, як студенти-медики, ми були освітлені в тому, що це важливо і це потрібно робити. Але я скажу, там, можливо, таку трошки не дуже гарну сторону. Це те, що в той день у нас був дуже важкий екзамен, і ми вирішили цим скористатися. Тому так... Так, лайфхак такий. Тому ми пішли майже всією підгрупою здати кров. З побоювань практично я не пам'ятаю, що в мене були. Єдине, що дійсно перше моє донорство, я відчувала таку легку втому і головокружіння. І ну, насправді треба було відпочити. Однак з подальшими донорствами я вже цих симптомів практично не відчуваю. Угу. Ну, це насправді класно. Я пам'ятаю, як я перший раз ходила здавати кров. Для мене найстрашніше було, чесно кажучи, не коли її з вени беруть, а з пальця. Себе примусити того пальця дати, в мене прям пунктики паніка завжди. Але завжди це можна перебороти, видихнути. Ти розумієш, що це ти робиш не просто для себе, а для того, щоб допомогти іншим. І це комусь врятує ще життя. Плюс одна приємна плюшка, так. Саме так. Пані ну, Ольга. І, якщо, до речі, про плюшки вже говоримо, хочу ще від себе додати, що там вже робиться, по суті, ще аналіз твоєї крові. І якщо якісь проблеми є, то тобі завжди зателефонують і скажуть про це особисто. І це теж якби плюс. Не витрачаєш мільйон денях на те, щоб проходити ці аналізи. Так, ви дуже праві, до речі. Я про це не сказала. Ви дуже праві. Зараз тестують на дуже багато інфекційних хвороб. Тестують також вашу кров на біохімічні показники, на загальний аналіз крові. І якщо би це дійсно виконувати в приватному закладі, то це би було дуже дорого варто. Ясно, тому так, це дуже велика перевага. Ну, ото добре, тепер додатковий стимул є здавати кров. Пані Ольго, і знаєте, на останок нашої розмови з вами хотілося би почути якусь пораду для наших слухачів від вас. В контексті теми, можливо. Так, не бійтеся здавати кров. Це є безцінний подарунок. Донорство не зашкодить вашому здоров'ю, однак може врятувати інших. Розвінчуйте міфи та будьте відкритіші до донорства.
Прекрасно. Дуже дякуємо вам, пані Ольго, за спілкування, за те, що виділили для нас час, за те, що розвіяли певні міфи. Маю надію, що, можливо, хтось із наших слухачів тепер подумав, о, треба терміново йти здавати кров, ще й дізнаю, що в мене там в організмі твориться. От. Бажаємо вам всього найкращого, не опускати рук, далі продовжувати донорити. І миру вам в серці, миру за вікном. Маю надію, ще почимось. Всього вам найкращого. До побачення. Дякую вам також. Радіо «Голос надії».